У Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької урочисто відзначили День знань. Студенти, їхні рідні та викладачі зібралися на святкову подію, щоб розпочати новий навчальний рік. Особливо хвилюючим цей день став для першокурсників. Богдана – одна з них. Дівчина вже 7 років грає на флейті. Дуже навіть хвилююся. Я не знаю, чи зможу всі предмети потягнути, але буду старатися. Я думаю, що буде весело. Тут колись вчилася моя старша сестра. Я трішки знаю про це училище, що тут досить добрі вчителі, хороше навчання, весела така атмосфера. Талановиті, обдаровані. Нам тільки залишається продовжити, розкрити ті таланти і збагатити її нашою такою національною культурою. Легенда естради, народна артистка України Оксана Білозір завітала на свято першого дзвоника в мистецький коледж, аби привітати студентів, викладачів і батьків із початком навчального року. Вона наголосила на важливості мистецької освіти та побажала молодим музикантам творчого натхнення і успіхів у їхньому фаховому розвитку. З мого досвіду я вам хочу сказати, що все, що дає середній вуз, коледж, це найбільші, найглибші знання, це найкращі фахівці. І тому оцей момент, який вони будуть проживати в коледжі, навчання їх, це дуже-дуже важливий період в їхньому житті. Я хочу, щоб вони для себе це зафіксували і любили те, що вони роблять. Навчання – це той стержень, який дасть їм поштовх в життя, дасть їм результат для подальших своїх звершень в кар'єрі, на сцені. Цьогоріч до колективу студентів мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької, готових зануритися у світ музики, отримати нові знання та розвивати свої таланти, долучилося 78 першокурсників.